все полягало дуже просто, що колись давно жінка, богиня-матір, дала своєму творові можливість жити. Вона сотворила життя. Відчуйте ту турботу, ту любов, те таїнство материнства, яке дала кожному із нас, наша фізична матір. А тепер помножте це на необмежені можливості, присутня у всьому. І ось вона дала можливість, скажімо, це як в формі експеримента для нашого виміру, для нашої планети Земля. Творча складова чоловічої енергії відділилася, бажаючи показати, що вона може бути корисною, вона може бути проявленою. І тоді на Землі почали працювати дві проекції. Зрозумійте, ні Бог, ні те, що ми називаємо пантеоном богів, вони не працюють напряму. Тобто ніхто із нас не може фізично на вулиці зараз зустріти уособлення богині чи бога, скажімо, і поздоровитись з ним за руку, тому що він є у всіх із нас. Водночас у всіх країнах, у всіх куточках, у всіх всесвітах. Це всюдисуща енергія. Але вона, скажімо так, працює через свої, ну так би сказати, голограми, свої відбитки. Ну є ще вишня енергія. Це довга ієрархія градації, але ми говоримо про те, що коли ці енергії відщепилися, і вони почали працювати на трішки нижчій площині. Тоді почався період, коли жіноча енергія, первинний матріархат, який був, до нас докотились такі відгомін десь у міфах і легендах. Ми так злегка чуємо. Тому що правдиву історію жінки ніде ми не знайдемо в Біблії, в Корані. Це колись було комусь вигідно. Так, злегка це все так підчистилось, тому що ні в Біблії, ні в Корані ніде не знайдемо. Єдиний прояв – це де жінка з факелом світла стоїть, ви знаєте, у цій країні. Да, де вона стоїть, зустрічає при в'їзді. У тій самій. Даруй, Оленка. Получається, що коли ми, скажімо так, той експеримент пережили при матріархаті первинному, жінки, ще для нас дійшла легенда про амазонок. Там також були перегиби, тому що, скажімо, перегини, коли жінка настільки домінувала, що роль чоловіка зводилась буквально тільки до сексуального носія. Ось. Тому це теж була вже не чиста енергія матері. Це вже було те, що війшло в життя. Почало працювати в епоху дуальності, коли почало працювати добро, добре, погане, холодне, гаряче, правий, неправий. Тоді чоловіча енергія збунтувалася, почала набирати більше обертів, перетворюючи це на битву, і фізіологія перейшла у еру патріархата. Ми перемогли. Скажемо так, чоловіки собі так десь сказали, да, от ми взяли це. Але коли ми більше пізнаємо богиню в собі, побачимо, що все живе починається з неї, ми почнемо більше цінувати життя, розуміти. А коли ми почнемо це більше цінувати, ми зрозуміємо, що чим більше ми цінуємо, тим більше ми відчуваємо, що богиня, матір, зрештою, зараз розумно висловлювати це в собі як особа, яка поєднує Бог, матір, батько. Єдине. Це єдине. І коли ви це будете розуміти, ви відчуєте щедрість цього вищого створіння. Це фактично і є гармонія. Гармонія людини і світу. Тоді ви перестанете вдаватись в судження і в пошук якихось, скажімо, протилежностей в житті, знаходячи в судженнях, скажімо, якісь такі зерна, які будуть тому що ви... Дозрівати будуть. Дивіться, от у нас є легенда про рай, так? Колись про Едем, так, про яблучко, так? Райське яблучко, так. Ось, з'ївши... Жінка-спокусниця. Так, жінка-спокусниця. Отже, з цього моменту почалось підсилення цієї ідеї. А уявіть собі, що по сьогоднішній день і Адам, і Єва – це є ми з вами. Ми з вами, ці люди. І от коли Господь, скажімо, дав нам можливість жити в тому світі любові, була тільки любов. Це щоб створити якусь дисгармонію, це щоб створити певний момент боротьби? Ні, тут не момент дисгармонії. Давайте подивимось на це з основного космічного закону, закону свободи вибору. Творець нам відкрив оці райські кущі і сказав, ідіть, діти, бродіть, вибирайте все. Ось тут є дерево добра, дерево зла, тобто дерево пізнання і дерево просвітлення. Ідіть, вибирайте. Він сказав, це дерево бажано не чіпайте. Бажано, тому що ви помрете. Але зрозумійте, що коли ви є люблячий батько, ви застерігаєте своїх дітей. Але ви ж не будете категорично бити його по руках наперед, якщо він тягнеться до вогню. Ви дасте можливість пройти цей шлях самостійно.
І коли дійсно люди спокусилися, жінка чи там, чи було направду це жінка взяла, чи це чоловік взяв, подав жінці, попробувавши на ніч, і вона з'їсти яблучко виживе. Ну, умовно кажучи, це вже для нас постав це образом падшого ангела, да, змія-спокусника, який подав. Подав він це через яку інтерпретацію? Він для нас говорив, він знав багато історій. І чоловік, і жінка, Адам і Єва, були заворожені тими історіями, якими він розповідав. Тому що він розповідав дещо, дещо було, виходило за межі того, що ми на той час знали. А ми, люди допитливі, ми просто це все сприймали і поглинали. Дивіться, як ми по сьогоднішній день любимо казки, коли нам розповідають. І ось він нам розказував, цей змій-паразит, розказував. І ми поступово, ми були порожні в розумі, тому що в нас була тільки любов. І от поступово в нашу свідомість почала входити нова субстанція, яку ми раніше не знали. Це брехня. І ця брехня почала потихеньку розширювати простір, тому що нас тут було, розуму не було. Розум – це уже процес, коли ми набрались якихось думок, якихось вражень. А нам тут зароджували. Ну, але воно не могло прорости само по собі. Ми б пройшли, у нас як вітер без дуба. Тоді нам запропоновано було яблучко. З'їжте яблучко. А в яблучці всередині є що? Маленькі зернятка. І от коли спокусились, з'їли, зернятка почали проростати ось тут. І з цього зернятка зріс новий. Кажуть, по тому, що виросте із зернятка по плодах, ви дізнаєтесь, що це за продукт, чи там, скажімо, що це за рослина, чи що це за походження. Тому, коли в нас це виросло, ми тоді вже дізнались. У нас почались свої історії, свої судження. І от ми почали таким чином, скажімо так, осуджувати жінку за те, що вона нас от з цього моменту загнала в глухий кут. Але це питання було сумісного вибору. Вони разом це робили. Не вдаючись там в подробиці, з чиї кістки, чи як це було зроблено, тому що ми теж наче не з самого кращого, а хоча кремнієвий матеріал, глина, можна сказати. Кращий матеріал. Зрештою, слід пам'ятати, що це все створено з духу, духу єдиного. І нам треба просто до цього зараз відомо. Ми з вами зробили цілий цикл, пройшли, назбирали досвід, і зараз от оцей рай, він зараз не десь віртуально в небесах, чи не там в глибині. Він реально у нас перед носом. Питання тільки в тому, чи ми зараз зосередимось фокусом нашої любові. На чому саме, тобто? Ось, все буде цілковито залежати. Якщо ми це зробимо і пошлемо цю голограму вперед, вона уже нависла. От ви собі не уявляєте. Більше піднімайте очі, дивіться на небо. Неймовірні речі творяться в останні місяці, останніми днями. Побудьте хвильку людину, яка нікуди не поспішає. Зупиніться, обніміть дерево. Послухайте, як пташки зараз співають. Прийдіть і обніміть когось. Відчуйте, що це жива істота. Полюбіть себе. Якщо ви будете люблячою істотою, цілісною істотою, світ вам відповість взаємністю. Ще маю тисячу запитань, Сашу, але, на жаль, час уже вичерпано. На цьому все. Наступного разу ми поговоримо про тварин у довколишньому світі, що вони вносять у наше життя. Якщо у вас є запитання, надсилайте повідомлення на номер 095-2600-600, вартість СМС згідно тарифного плану вашого, або на електронну скриньку «Гармонія» латинкою, звичайно, що @ua.fm. Переслухати програму можете на нашому сайті veja.org. У студії був Олександр Шинкарук, езотерик. Дякую вам. Дякую вам. Щасливо. Мене звуть Олена Коновалова, звукорежисер Ольга Вишневич. Легкості вам всім і гармонії. Ми хочемо себе розкрити. Прагнемо відчути справжню любов, щастя, гармонію. Навчаємось різних духовних знань. Що отримуємо натомість? Відповіді у програмі «Гармонія».